Хотів би жити знов у горах, дитям безжурним, як колись, Блукать між скель в морях суворих, між хвиль розбурханих нестись. Моя ж душа, мов птах прип'ятий, що прагне скелі висоти, страждає в англії пихатій, в краю лукавства німоти. Дай утекти мені, талане, На лона урвиш і горбів. Забудь ці титули й кайдани, лакус вельможних і рабів, Веди мене на хмурі скелі, де стогне грізний океан, верни в дитинство дні веселі, дай серцю відпочитя дран. Я мало жив, та відчуваю чужий я в цьому світі лжі. Навіщо ж темрява ховає той знак останньої межі. Я спав. Я снив про щастя доки не заступив тих марень гніт, то правда, віж жорстокий, вернув мене у ницей світ. Кого любив, давно нема вже, та й друзі розійшлись, як дим, надію, втративши назавше, вже й серце стало крижаним. Хай інколи тамує келих скорботу й біль, нехай уста сміються між пиців веселих, я серцем завжди сирота, як слухать ляси, лазуразні, не друзів і не ворогів, кого у тлум строкати блазнів, маєтність або сан привів. Де друзів коло, чом не склалась, та приязень й свята. Набрид мені вертепний галас, І втіх нещирих марнота. А ти, о, жінко, світоч вроди, в тобі розрада і любов. Та в серці в мене стільки льоду, що я й до тебе охолов. Цей світ лукавства і облуди я промінять на край хотів, в якому вільно дишуть груди, між темних урвищ і хребтів, туди б з незлобним серцем в бурю, на тебе безлюдя до стихій, волію пустку дику й хмуру, таку ж, як дух похмурий мій. О, як мені! З душного світу, мов голуб, до свого кубла, У небо грозове злетіти, в кочівлю сонця та орла.